Мы заказали и столовую, заказали батюшку на сегодня, все-все заказали. Вот проблема. Так не отдаю? И что говорят? Что говорят? Ну, ждем. Сказали, ждите. Пенсіонерка Людмила Шевченко вже кілька днів оббиває пороги морга у марних спробах забрати та поховати тіло померлої родички. 88-річна жінка довго хворіла і не має жодних сумнівів, що вона померла своєю смертю. Старий чоловік, больной, я думаю, це проще должно как-то быть, который умер дома своєю смертю. Все фіксували, фотографувала міліція, коли приїжджала покойника. Що це должно быть как-то упрощено. На сьогодні вже призначили похорон, замовили вінки та транспорт, а у морзі ще навіть не провели розтин. Ну, сказали, що вона шостая на очереді, і не факт, що сьогодні ми навіть, не факт навіть, що завтра ми зможемо її похоронити. Свою жахливу історію розповідає Андрій Орєхов. Його бабуся померла тиждень тому. Весь цей час її тіло пролежало у судмедекспертизі і розклалося настільки, що небіжчицю не змогли навіть одягти. Ховатимуть у закритій труні. В закритому гробу будуть хоронити. Чому? Ну, видимо, состояние тіла таке, що смотреть буде крайне неприємно. Обурені родичі переносять дати поховання, нервуються та лаються, але патологоанатоми просто не можуть нічого вдіяти. Родственники, конечно, возмущаются, потому что родственники считают, что ну, мы являемся причиной задержки. То есть здесь, получается, как бы идет такая заминка между следственными органами и судом. Не было ухвал суду, поэтому ну, врачи же не работали. Мы не имеем права прикоснуться к телу без ухвала суду на сегодняшний день. Зміни в кримінально-процесуальному кодексі, які набули чинності 15 березня, передбачають, що після смерті тіло людини підлягає обов'язковій судово-медичній експертизі, яку в свою чергу може призначити виключно суд. Це нібито дозволить мінімізувати якусь примарну корупційну складову і виявити так звані кримінальні трупи. На ділі ж все тільки ускладнюється. Может быть, следователи не вовремя подали документы, потому что следователь, отработав материалы, должен завести их в суд для вынесения ухвалы. С лучшим судьей назначается заседание суда, и уже на заседании выносится ухвала про проведение судебно-медицинской экспертизы. Но у них есть 5 дней по закону, как бы. Поэтому вот идет такая задержка, тела накапливаются. За вихідні та свята у морзі накопичилося понад 4 десятки трупів, при тому, що холодильники розраховані максимум на 25. По інтернету вже гуляє фото, на якому видно, що тіла лежать просто на каталках. А у вихідні дні працював лише один слідчий і один черговий суддя на увесь район. Як ви думаєте, зможе він один, да, всіх цих умерших обработать, навіть за один день повести справу в суд? В суді теж своя процедура, там, да, розподіляються на якихось суддей, судді повинні це все обработать, винести рішення, дати цю ухвалу. Потім, опять же, представитель суда должен все это привести в морг сюда, плюс здесь еще очередь. У морзі кажуть, сьогодні на них посипалися ухвали судів, і патологоанатоми працюють як на віжені. Навіщо ж депутати прийняли такі згубні поправки? Юрист Антон Долго вважає, тепер важче фальсифікувати причини смерті. З іншого боку, катастрофічно не вистачає людей, щоб цей закон виконувався. Основная причина произошедших событий и происходящих событий в будущем – это задержка на каждой стадии со стороны всех должностных лиц. То есть загруженность, недостаток штата, как в правоохранительных органах, так и в судебном корпусе, что на выходе влечет за собой вот такие сроки. Судмедексперти обіцяють, що вже завтра ситуація нормалізується, потім зітхати із полегшенням зарано, адже незабаром чергові свята, а потім літо, пора відпусток. А що, як ситуація повториться і що буде з тілами у 40-градусну спеку? Страшно навіть уявити.